51-річна жінка загинула. Ще 10 людей отримали поранення через сьогоднішній обстріл Синельниківського району. Серед постраждалих і 11-річний хлопчик, повідомили в обласній військовій адміністрації. Троє пацієнтів важкі, решта у стані середньої тяжкості. У людей мінно-вибухові поранення, переломи, рублені рани та черепно-мозкові травми. Більшість постраждалих швидкі доправили до лікарень Запорізької області. Ворог поцілив по Покровській громаді сьогодні десь об 11-й годині. Внаслідок атаки зруйновані два приватні будинки, ще 31 потрощений. Постраждали також магазин, будівля спорткомплексу та автозаправна станція. У громаді на місцях влучань продовжують працювати слідчо-оперативні групи та рятувальники. Одні фіксують наслідки чергового злочину РФ, інші обстежують територію.